Перед міською радою чергова акція протесту. Мешканці Лівобережжя проти підвищення тарифів на опалення у зв'язку з переключенням від тепломереж Придніпровської ТЕС до районних газових котелень. Свої вимоги люди оформили в електронну петицію. Ми сюди прийшли за зниження тарифів, а також, щоб нас перевели назад в Коменергосервіс. І нам встановили ті тарифи, які у нас були на сьогоднішній день, а не ті, які зараз зробив нам Філатов. Ми вимагаємо, щоб депутати та міський голова підтримали цю петицію та переключили абонентів з теплоенерго на Коменергосервіс, яке живлеться від Придніпровської ТЕС. У міського голови Бориса Філатова залізний аргумент. Придніпровська теплоелектростанція, яка постачає тепло жителям лівого берега Дніпра, призупиняє роботу через нерентабельність. На підтвердження – відповідний лист. Є офіційне письмо від ДТЕК о том, що з п'ятниці Придніпровська ТЕЦ закривається. Жваве обговорення. Депутати не підтримали петицію і залишили мешканців лівого берега з новим постачальником опалення – теплоенерго. Ставлю на голосування петицію. Спасибо. Петиція не набрала голоса. Також на прохання містян депутати вирішили звернутися до поліції та Нацгвардії з проханням посилити патрулювання спальних районів Дніпра. Сесія ухвалила й нові правила дотримання тиші у громадських місцях. Тепер в деяких парках та людних місцях заборонено здіймати галас вже після 21-ї. Рішення прийнято. Вперше за декілька місяців на сесії присутній Михайло Лисенко. Своєму заступнику міський голова зробив незвичний подарунок. На сесії це вам передали харківські собаки, за яких ви так дуже сильно печетесь. Микита Доброславський, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».